Vigyi. Mehetünk. Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу ТИСА-1 продовжує програма «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. Наша програма підійшла до завершення. Творча група програми «Від суботи до суботи» прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. На сам кінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить! На все добре! Мігаю. Йо. Представники німецькомовних засобів масової інформації з різних країн зібралися в Берліні. Тема семінару – тенденції розвитку медіасфери в умовах прогресу цифрових технологій. Організатор заходу – Німецький інститут міжнародних відносин. Про що говорили медійники світу, знають і наші колеги. Днями Міжгірщина приймала мистецьку і культурну еліту, щоб відсвяткувати Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. На святкуванні побувала і наша творча група. Уже сповнилися 10 років від переходу у небуття видатного вченого, професора, письменника, фольклориста, почесного члена Румунської академії Григорія Бостана. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, кафедра румунської та класичної філології, Товариство румунської культури імені Міхая Емінеску за підтримкою Департаменту з питань румунів звідусіль організували міжнародну конференцію філологів румунської мови для вшанування пам'яті видатного вченого. 800 тисяч документів, 11 тисяч кадастрових мап, безліч друкованих видань. Безцінні реліквії угорської історії. Все це зберігається в Державному архіві в місті Берегово. Більшість документів зберігалися ненадійно на протязі десятків років в архіві у будівлі колишньої в'язниці. Співробітники архіву міста Будапешт допомогли берегівським колегам фаховими порадами. Суму, необхідну для врятування історичних документів, надало Міністерство закордонних справ Угорщини. Найдавнішим документом, який знаходиться тут, є лист захисту короля Зігмунда місто Мукачево, Бочанот. 800 тисяч документів, 11 тисяч кадастрових мап, безліч друкованих видань. Безцінні реліквії угорської історії. Все це зберігається в Державному архіві в місті Берегово. Більшість документів зберігалися ненадійно на протязі десятків років в архіві в будівлі колишньої в'язниці. Співробітники архіву міста Будапешт допомогли берегівським колегам фаховими порадами. Суму, необхідну для врятування історичних документів, надало Міністерство закордонних справ Угорщини. Найдавнішим документом, який знаходиться тут, є лист захисту короля Зігмунда місту Мукачеву з 1390 року. Завершаючи рік, присвячений Людовіту Штуру, кафедра словацької філології Ужгородського національного університету організувала зустріч для учнів словацької школи з відомою словацькою письменницею Монікою Компаніковою. Все? Ні, час мать бенд бе у вашу, мать мунду от ванемір там бе.